Параграф 10. Русь Україна у 1054 1113 роках. Заповіт Ярослава Мудрого. Ярослав Мудрий помер у 1054 році. Передчуваючи наближення смерті, він усвідомлював неминучість наступної боротьби за владу між своїми нащадками і спробував цьому запобігти. Князь склав заповіт відповідно до тогочасних європейських традицій. У якому закликав синів жити в мирі та злагоді, а також установив нову систему успадкування князівських земель. В основу запропоновано Ярославом Мудрим нової системи управління та успадкування князівств було покладено принцип влади, найстаршого в роді для збереження неділимості всього майна. Територія Русі України поділялась на окремі володіння уділи. Сини Ярослава мали князювати в них за принципом родового старшинства, передаючи владу від старшого брата до наступного за віком, що спричиняло переміщення всіх князів з одного володіння до іншого. За задумом Ярослава, кожен князь мав можливість із часом стати великим князем київським. Його старший син Ізяслав. Отримав великокнязівський престол Київську і Новгородську землі, Святослав Чернігівську землю, Біловежу і Тмуторакань, сучасна Тамань, Севолод Переяславську та Ростово-Суздальську землю, Ігор – Волинську землю, В'ячеслав Смоленську землю, онук Ярослава Мудрого, Ростислав, Червенські міста і Галицьку землю. Нова форма державного правління мала зберегти єдність Русі України і мирний шлях передачі великокнязівської влади. Проте майже одразу після смерті Ярослава Мудрого у створенній ним системі престолонаслідування почали проявлятися проблеми, які її послаблювали і руйнували. Це стало передумовою до розгортання подальшої політичної децентралізації роздробленості Русі України. Міжособні війни новий великий князь Ізяслав не мав здібностей, авторитету і сили батька, щоб зосередити всю владу у своїх руках. Брати Святослав і Всеволод не визнали його одноосібним верховним володарем Росії України. Мабуть, саме тому Ізяславові довелося погодитися на спільне з братами правління державою. Період 1054-1073 років в історії України називають добою тріумвірату Ярославичів співправління братів Ізяслава, Святослава та Всеволода. Усі найважливіші державні справи тріумвіри вирішували разом. Вони усунули від державних справ молодших братів Ігоря та В'ячеслава, а після їхньої смерті привласнили їхні володіння. Це викликало обурення князів, які випадали із системи братського співволодіння і заклало підґрунтя майбутніх особиць. Позбавлені володінь князів Росії в Україні дістали назву Ізгої. У період правління старших Ярославичів розпочався новий етап боротьби з кочовиками. У 1060 році тріумвіри здійснили спільний похід проти орди кочовиків торків, яка з'явилася на південних кордонах Росії України і розгромила її. Однак цей успіх був затьмарений подальшими подіями. Перша сутичка між Ярославичами та обділеними ними родичами відбулася в 1064 році захоплені цією боротьбою тріумвіри не змогли своєчасно організувати відсіч набігам кочовиків половців, Самоназва – Кипчаки. Уперше про появу половців в українських степах у літописі згадується під 1055 роком. Половці, здійснюючи набіги, мали відміну від своїх попередників тактику. Вони намагалися уникати прямих сутичок і постійно кочували. Їхньою головною метою стало захоплення невільників, яких вони потім продавали в країни близького і середнього сходу. Половці нападали зненацька і, узявши полонених, швидко зникали в степу. На початку вересня 1068 року. Половці напали на Переяслівську землю. Битва воєнних дружин Ярославичів із половцями відбулася на річці Альта і завершилася перемогою кочовиків. Князі, зрештою, війська втекли під захист своїх фортець. Дізнавшись про це, обурені кияни вимагали від Ізяслава видати їм зброю, щоб помститися половцям. Відмова князя спричинила повстання киян, які не любили свого князя за здирництво. Ізяслав змушений був рятуватися втечею. Через півроку, за допомогою польського війська, він повернув собі престол. Через деякий час між співправителями спалахнув черговий конфлікт, унаслідок якого Святослав і Всеволод вигнали із Яслава з Києва. Тріумвірат Ярославичів розпався. Упродовж 1073-1076 років київським князем був Святослав, якому вдалося зміцнити великокнязівську владу над удільними князями. І з цією метою він перерозпроділив між ними володіння. Крім Києва, Святослав залишив за собою Чернігів, а в інших містах посадив намісниками своїх синів і племінників. У своїх діях він спирався на підтримку брата Всеволода. І, хоча великим київським князем був Святослав, історики вважають, що фактично існувало співправління двох князів Ярославичів Святослава і Всеволода. Після смерті Святослава великокнязівський престол посів Севолод, який незабаром повернув владу Ізяславу. За це Всеволод отримав від Ізяслава Чернігів. Однак проти цього виступив син Святослава Олег, що вважав Чернігів своєю спадщиною і привів із собою половецькі орди. На допомогу Всеволоду прийшов Ізяслав. Вирішальна битва відбулася 3 жовтня 1078 року на Нежатині Ниві. І, хоча брати перемогли, Ізяслав загинув. Після загибелі Ізяслава влада перейшла до Всеволода, який князював Києві в Києві в 1078-1093 роках. У цей час у Русі Україні фактично відновилася централізована монархія. Однак вона значно поступалася тій, що існувала за часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Серед дослідників існує думка, що Всеволод створив родинний дум Вірат із сином Володимиром Мономахом, який протягом 15 років керував Русі Україною. Саме за підтримки сина Всеволод захищався від князів із роду Святославичів і зберігав відносно політичну єдність держави. Всеволод вів важку боротьбу з обділеними родичами, які прагнули отримати свої уділи. Але врешті-решт пішов на поступки і віддав їм князівства. Унаслідок цього центральна влада та єдність держави значно послабли. В умовах постійних нападів половців на руські землі спалахи особиць були дуже небезпечними. Ймовірно, саме тому син Всеволода Володимир Мономах після смерті батька поступився престолом синові Ізяслава Святополку. Необхідність подолати суперечки і об'єднати сили для боротьби з нападами половців підштовхнули князів до пошуку згоди. Князівські з'їзди СНЕМИ, послаблення центральної влади в Русі Україні викликало появу періодичних з'їздів князів СНЕМів. На них намагалися вирішити питання важливі для всіх руських земель. Першим із відомих за літописом є з'їзд князів у 1072 році у Вижгороді. Ізяслав, Святослав і Всеволод зібралися там із нагоди перенесення мощей святих Бориса і Гліба до нещодавно збудованої церкви на їхню честь. На Вижгородському з'їзді також був прийнятий новий збірник законів Правда Ярославичів, що доповнив руську правду. Найвідомішим серед снемів руських князів є з'їзд в році в Любечі. На ньому з ініціативи Володимира Мономаха ліквідували принцип влади найстаршого в роді. Затвердили право всіх князів на землю свого батька, домовилися про припинення особиць і схвалили право князів на успадковану землю. Князі також ухвалили рішення про спільні дії проти половців. Відтепер з'єднаємося в одне серце і захистимо руську землю. Однак ці рішення не було втілено в життя. Одразу після з'їзду спалахнула міжособна війна, яка тривала три роки, припинив її з'їзд князів у 1100 році у Ветичах, Витичеві, головною метою якого було згуртування сил для спільної боротьби проти половців. Про необхідність спільних дій проти половецьких нападів йшлося також на з'їзді князів на Золочі в 1101 році. Вирішальним в організації цієї боротьби став з'їзд на весні 1103 року біля Долобського озера неподалік Києва. Князі домовилися про спільний похід проти половців. Наступний розгром половців об'єднаним військом руських князів у битві на річці Сутінь у квітні 1103 року став першим спільним наступальним походом руських князів у боротьбі проти половців, що тривала вже 50 років. Перемозі руських князів сприяло те, що в цей час половці поділили степ на окремі кочів'я, почали влаштовувати більш-менш постійні зимівники. І літники та постійні кочові маршрути. Перейшовши до відносної осілості, половці стали вразливішими для сусідів.